Отже, друзі, всім привітики! Ви на каналі Hubot News. Сьогодні хочу вам розповісти про танк 8-го рівня, який буде в марафоні Т-32М або ж Т-832. Хочу вам нагадати те, що ця машина не буде у вас отримана, якщо ви не заплатите Wargaming 3500 золота. І давайте зараз розберемося з цією машиною, взагалі, що вона із себе може показати та представити в боях, та чи варто її взагалі отримувати та проходити цю бойову перепустку за 3500 золота. Отже, друзі, увага! Т-32 це машина, яка у нас є у гілці прокачування США на 8-му рівні. Що ж ми маємо по середній шкоді? Середня шкода 320 одиниць пострілу. Середнє пробивання 218 мм, а от уже голдовим 252 мм. Що ж ми маємо по перезаряджанню гармати? Перезаряджання гармати у нас складає всього-то 7,27 із половою модернізацією та, звісно, з доппайком. Що ж ми поставили на полову модернізацію та яке ми обладнання вкинули у цю машину? А по обладнанню у нас звичайне обладнання – це гарматний досилач, турбонагнітач, приціл, доппайок та бойове братерство. Але, коли ви прокачаєте полову модернізацію, ви зможете поставити два слоти на обладнання. Це буде доволі непоганою одиницею для того, що ви зможете на одній карті ви зможете грати з закалкою в пуш, на іншій карті ви зможете грати швидко та грати обережно на ДПМ. Отже, це ми з вами розглянули, що ж я поставив в полову модернізацію. В перший слот я поставив полегшене шасі, плюс 5% до швидкості повороту шасі та 10% до міцності шасі. Наступне – це будування паралаксу, мінус 3% від розміру кола зведення. Потім ви зрозумієте чому. Наступний слот – третій – звукоізоляція, мінус 10% від часу оглушення екіпажу та мінус 15% від часу додаткового оглушення екіпажу. І що я хочу вам сказати, що ви втрачаєте мінус 3% від огляду. Тобто ви можете поставити електропривод перископа для того, щоб мати 420 метрів огляду, але я думаю, що краще поставити все ж таки від артилерії, тому що ви знаєте, що артилерія нас дуже карає. Отже, чому ж я говорив, що потрібно сюди приціл? У стоковому стані гармата має розкид 0,36-0,38 на 100 метрів. Це дуже багато, і грати з таким розкидом неможливо. Але є дуже хороші бонуси та плюси цього танка. Мінус 10 градусів КВНів донизу та 20 градусів доверху. Час зведення машини 1 секунда 79. Розкид на 100 метрів 0,31. Тобто полова модернізація та приціл дають про себе знати. Середня шкода на хвилину 2640 хп, але при тому, що ми маємо міцність 1600 одиниць із половою модернізацією. А ви запитаєте, а що ж по бронюванні взагалі потрібен цей танк чи ні? Бронювання корпусу 127 мм, в бортах 76. Тобто потанкувати файно ви не зможете. А от уже лобом взагалі нічого не зможете, тому що пробивання середнє на 8-му рівні 196 мм. І вас будуть пробивати просто в корпус. Можливо, якщо ви десь поставите кут, то вас не проб'ють. Бронювання башти 298 мм та 197 в боках башти. Але не забувайте, що ця машинка має командирську башню, в яку будуть вас просто на раз, два, три пробивати. А також є щоки, які також можуть пробити вас, але це вже кумулятивним пострілом. Тоді у вас уже шансів не залишається. Давайте зараз я хочу вам розповісти про потужність двигуна. Двигун має 860 кінських сил. Доволі непогано. Якщо порахувати на одну тому питомої потужності, це 1479. А маса машини 58 тонн. Тобто в середньому ми маємо 14 кінських сил на одну тонну. Максимальна швидкість вперед 39 кілометрів, назад 16. Скільки ж ми маємо повороту по шасі? 34 градуси. Танк не дуже швидко обертається навколо себе, але все ж таки він має потенціал того, що у нього є КВН донизу 10 градусів та КВН до
20 градусів доверху. Тобто ви зможете від пагорбків відігравати доволі непогано на Т-32. Всім привіт, друзі! Сьогодні магазин Телемарт розпочинає новий розпродаж на Новий рік. Друзі, в Телемарті зараз проходить новорічний розпродаж, щоб ви заздалегідь встигли купити подарунки на Новий рік за найкращими цінами. Це один з найбільших комп'ютерних магазинів України, тому у надійності можете бути впевнені. На сторінку розпродажу переходьте за посиланням в закріпленому коментарі та в описі відеоролика. Також акція діє з 7 грудня 2022 року і буде відбуватися до 7 січня 2023 року. Дуже великий асортимент. Ви можете обрати собі, розпочинаючи від монітора, від системника, від ноутбука і так далі. Все, що ви забажаєте, знаходиться за посиланням під відеороликом та в закріпленому коментарі. Всім гарних покупок! А що ж ви запитаєте по огляду, мабуть? А огляд у нас 403 метри, але ви можете зробити його 420 метрів. Для того, якщо ви хочете фармити швидше відмітку, або більше фармити, наприклад, срібла, або досвіду. Тобто тут уже палка двох кінців. Якщо ви бажаєте, ви можете поставити все на огляд. Якщо ж ні, вам 400 метрів достатньо буде. Дальність зв'язку 830 метрів. І отже, останній етап. Варто проходити цей марафон за 3500 золота. Цей критерій підходить тільки для двох типів людей. Перший тип людей – це у тих, у кого немає преміум танка, але на акаунті є принаймні 3,5 тисячі золота. І другий тип людей – це той, яким просто немає чим зайнятися, і вони залюбки будуть грати в цей режим, точніше не режим, а проходити бойову перепустку, заплатять 3500 золота та заберуть цей танк, щоб він просто пилився в ангарі. Як на мою думку, танк Т-32 – М або Т-832 доволі непоганий для того, щоб на ньому можна було пограти та підфармити якусь кількість срібла. Так, в середньому ви будете десь йти в плюс від 80 до 120 тисяч срібла за бій. Це за переможний бій та за доволі непоганий настріляну шкоду. Тобто в середньому вам потрібно би настрілювати десь 2,5 тисячі шкоди для того, щоб хоча б 80-120 тисяч заробити за бій. А ви запитаєте, а чому ж так мало? Це ж преміум танк. Тому що середнє пробивання даної машини складає, ви у себе зараз на екранах бачите, 218 мм. А от уже голдовим складає 252 мм. Тобто ви будете постійно грати на голдових снарядах. Проти десяток, проти дев'яток. Але якщо проти восьмих, сьомих, шостих рівнів ви попали, то я думаю, що в цьому бою ви отримаєте в середньому 200 тисяч срібла за непоганий бій. Тобто десь в середньому 3 тисячі шкоди. Отже, мій висновок. Танк непоганий. Можна отримувати до себе в ангар. Але все впирається в 3,5 тисячі золота за цей танк. Тобто вам потрібно свої дорогоцінні золоті монети всунути в цей бойову перепустку. Тобто, якщо ви всунули в бойову перепустку, у вас уже на 3500 менше золота. А якщо ж менше золота, то варто задуматись. А можливо, у нас скоро, точніше не скоро, а в четвер або в п'ятницю, буде новий танк за золото. Тому що раз в тиждень Wargaming викладає нам ці новини. Друзі, всім дуже дякую за перегляд цього відеоролика. Якщо сподобався, обов'язково протисни вподобаєчку, напиши коментар та підпишись для україномовного розвитку. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах. Тихої та мирної ночі та дня.